Та-дам, так. Всем привет. Так, Паша, Веня, привет. Так, что тут сегодня? Тоже с какими-то потужными чуваками выйдем. Так, единственное, что меня турбует, у меня что-то... Гра почала вилітати, чи після апдейту, чи щось. Просто ні з того, ні з сього вилітає. Тому, можливо, будуть нюанси. Так, по поточному рахунку 115-112. Ну, ми там трохи попереду, вони купу всіх б'ють. І ми теж там щось б'ємо. Так. Ну що, у них тут фіолова загалом і деякі червоні. Ну, будемо спробувати щось взяти. То я не знаю тут от чим оціх бити. Лун. Тобто у мене ні нінь, там нічого такого нормального нема. Тому таке. Може якось щось буде. Ну, цього можна взяти, більше спробувати. Чим я тут трійка червоних смолосій. Цей чувак тут щось мутить. Ну да, якраз. Це вони схожі на, типу, після двох поспіль поразок. Я так розумів. Тобто ми були після поразки. Наче. А ні, можливо, ні. Я вже забув там де. Що? Ну ми, да, ми в 29. От тому, да. Треба якісь топчики. Окей, що ми тут можемо бити? Ми можемо бити оцього червоного чувака, а потім, ну, не знаю, якось дивиться ще щось, чи буде щось. Ну да, ледь-ледь, умовно кажучи, виграли. Звісно. Я не дуже допоміг, да? Окей. Так, що у нас тут? Трічка оцих. Так, Торбін там, ще хтось. Газелька. Так, Машка і... Так, хто у мене тут ще? Для диспела там не факт. Чи там потрібен диспел, наче диспел там. Ща подивимось. Так, і... Так, де малосів дівся? От це там. Так, тут в мене для диспела я беру... Зімкіфу. Так. А тут, ну... Це що робить? Він там щось на мені, да, цей і цей. Ну, це от диспелить, якби нема варіантів. Наче більше ніхто не диспелить. Можна взяти, спробувати. Тіра взяти. Він буде і травіть, і там все таке. Воскрешатися, можливо, під газірки та не буде, да. Це нюанс. Окей. Що та шерви швидке. Так, малосі там якось блочить. Сподіваюсь, якось всіх. Отут 2400 хрен проб'єш. Ага. Ну, окей, наче. Ну, до речі, а, можна брати, я ж брав іще
зелену трійку, да, там щось в мене з цим, з фірієм. Ну, варіант з гелер там, з фірієм. Ну, окей, тут хоч сині, хоч червоні, хоч зелені. Треба хоч щось, якщо є, то зібрати, да. Так, хто у вас місцевий тагон? В кого найкращий гараж? Ну, хези. Тут я мало що. Так, окей, дві трійки у нас є, навіть жовтих. Але це... Так, повна шляпа. Так, сюди не можна, роз'їдеться єдина трійка, да, тут друга, вірніше. Червоних нуль. Що я там, зелений? Ну, зелених я би... Дві трійки зібрав би, да. Ех, знову в нас якась... Так, ну і ходів-то раз, два, три ходи, да. Так, ну да, це треба оцей жовтий, а потім тут. В кого найкраще? Ну, то, хто там у нас? Марсель там. Так. Ну окей, дві трійки збираємо жовтих. Більше нічого нема. Синіх, окей, синіх. Ну, навіть я не знаю, що тут можна зібрати. Що тут зібрати, я не знаю навіть. Одна сюди. Ну, блін, те... Оце я зараз всіх заряджу одночасно і все. Якщо нічого не зберу. Так, це сюди тут полізе. Ще зелені. Блін. Сюди, ну, це що майже. Може, вірніше, трієчка. Ну, так от, може, сюди, сюди щось пошукати. Синій кріз, да, буде, окей. Ну. Стоп, це зайвий. Ну, куди, бля. Шість. О, не зарядила його хоч. Хі-хі. Так, ну хоч по атаці будемо щось. Вбити будемо атакою, хоч так. Як нам тут... Щось зібрати. Ми можемо газельку зібрати. А потім... А вже потім трієчку, так? Так, оцей чувак зарядиться. Нам треба газелька, блін. З трьох ми навряд чи його камені вб'ємо. 800. Так, ну от зелений тільки заряджається, да, наступний. Що він там, до речі, робить? Прислужників і там щось, ну окей. Так, нам треба потім якусь трієчку, да, або от, ну, в нього, напевно, да. Так, тут будуть просто одна трійка, а потім взагалі я нічого не збираю червоних. Це таке. Ну, тут, можливо, якщо тут десь щось під'їде, тут... А, ні. Кристалік тут червоненький ніяк. Ну, окей, збираємо жовтих. Червоних, як завжди, нуль. Окей. Так, ну... Рашфора треба мочить буде, да? Этого, я думаю, мы в Рашфора чпокаем Торбином, а трійку зліва. Так, оце ще, щоб не зарядився, да?
Так, сюда. Це трійка. Блін, де б ще одну трійку потім зібрати? Тік-тік-тік-тік. Ну, сподіваюся, Гіма не зарядиться. Хоча ми його і не вб'ємо, до речі. Ну, а Гіму та й не вб'ємо. Ну, ладно. Окей. Так, тут тримаємо. Так, тут ми вбили, а, до речі, ми Гіму можемо вбити. Єдине, що... Єдине, що треба зараз Машкою ультувати. Ну да, окей. А, зрозуміло. Так. Ну в нього оця штука залишиться, так? А, і він здохне від травлі. Від травлі здохне. Так, нам треба десь жовтеньких. Червоненьких, судя по всему. На ось тут десь. Отут давай червоненький. Окей. Червоненький. Ну, хоч один, окей. Так. Ну, тримаємо. Наче тримаємо, так. Щось там вдарилось. Ось так, отут жовтенькими доб'єм. Червоненькими теж доб'єм, заберем. Ну, іначе окей. Ну, ок. Ну, якось зібрали. Камбіра там, звісно, полетіла. Таке, що ледь-ледь. Ні, та. Не програв. Ну, вірніше, не зарядилися ці два. А там би я під мінус атакою, напевно, хрен би вбив. Так, окей. Що у нас є іще? У нас є гіпопотамус. Контра. Ну, контру я не знаю тут, хто тут є. Що тут за нові чуваки? Урон, цілі. Урон, прочим. Ну, стрьомно. Ну, хоча можна на контру ловити з синіми. Синя контра, да, в мене є. Так, а цей чувак? А, ні, це хіл. Хрен з ним. Так. А гіпопотамус? Гіпопотамус. О, гіпопотамус, а може сюди. Єдине, що ця атаку рубає, треба купа хілів набирати. Так. Ну, синіми стрімно на того чувака йти все рівно. Так, а оця що робить? Оверхіл, бла-бла. Ну, теоретично можна, звісно. Так. Ну, можна спробувати гіпопотамус. Так, що це робить? Сіли там щось. Іскаження мани. Так, а я ману там отримую. Да, Гаторіще. Гаторіще може мені підкинуть мани. Та, блін. От. Все зависло. Бляха. Щось глючить. Жорстко. Стрёмно. Так. Упс, ага, вылетело. Отлично.
Щось задумалось і вилетіло. Отже ж, блін. Ну хоч не під час бою. Ага, все пішло. Знову треба. Не так, треба отак от зняти. Це ж от це от що-то сьогодні, не знаю, якийсь апдейт вийшов. Чи що воно там зробилось? Воно почало вилітати. От фонаря причому. Також там десь квестик якийсь проходив. Так, треба тоді перезапущу, плюс так. Спробуем. Что-то вообще непонятно что. Блин. Это вот сегодня целый день, блин, оно так. То там 20 енергії десь загубив, оцей там квестик проходив, воно щось проходило на автобої, чи не на автобої, ну коротше, воно вилетіло просто десь. А тут на війні стрімніше. Так, окей, що ми тут муділи? Ми тут муділи гіппопотамуса. Так, ну вот всю можно, конечно, тут контра стрёмненько на синих. Тут в ней шо ще. Ну а так его потом сам теоретично можно. Так. Мы годні будем перевернути поле. Не зрозумів в сенсі годні будем перевернути поле. Ми завжди годні перевернути поле. Ти маєш на увазі прямо зараз? Ну, якщо хтось буде. Зараз? Ну, так там ще цілі багато. А хто там є у нас? У нас вроді там, сука, там 4-5 людей б'ють, наче. Мені б, звісно, залишили б щось таке. Так, окей, гіппопотаміс. Ми тут захищаємось, знімаємо там щось, потім бах-бах б'ємо. Тут 2400, звісно, так не проб'їш. А, гріблом на Фортіса. Ну, мініончиків маловато, ні? На Фортіса гріблом іти. А, тут же ж у нас ще мініончики є. А, ну тоді можна. Тоді можна. Оп, так, то тут... До нас прийшло хвіст. І на полку тудись там десь запригнула. Окей. Так, гіппопотаміс. Так, збираємо бац-бац, три і всіх хрипаємо. Так, сюди-сюди. Ну, зробимо от так тоді. Хай гіппопотаміс хиляється. О, в них теж там якісь нуліки є. Так. Що то знову? Так, тут що я збираю? Нічого поки не збираю. Два трійка десь. Десь два синіх трійка тут є. Так. Чи є в нас якісь хоча б... Ну... Жовтенькі, звісно, є. Два синіх трійка є. Єдине, що... Готові ще хоча б зібрати. Так, якщо я роблю от так, це поїде аж на два. Ну, це така трійка, мені не потрібна. Отут трійка, звісно. Знайти. Так, ну це треба мені раз сюди, да. Потім що, рісіка хоча б чотирочка, чи тут буде. Буде друга трієчка, да, тут.
А тут жовта бомба, ну не знаю, ні, тут синій цей до бомби не дотягнути. Ну, тут тільки шукати буду потім. Окей, збираємо дві тийки. Так, це хріново було. Ну, загалом-то це було не то, що потрібно. Так, одна трійка в нас є. Червоних нам треба дві трійки. Так, а от тут що тут у нас є? Блін, жовтий зірвалося все. Так, якщо сюди, тут якісь будуть. Ну, можна отак от четвірочку якраз збирати гаторіщу. Ну, єдине, що да, оця та це все зніме. Оверхіл. Дрокашенят, привіт. Так, окей, другу трійку ми збираємо. Збираємо гаторіщу, да? Раз, два ходи. І, блін, гаторіщу треба до неї збирати. Блін, я може не встигну. Я може не встигну. Якщо так зібрати, ну тут все рівно комба піде. Тут трійка, тут раз, два. Блін, може не встигну. Ну ладно, там можливо буде трохи часу. Да, я не встигаю, конечно. Гаторіщу зібрати. Так, тепер як би не здохнуть. Ну давай. Хрен. Так, окей, 7 у нас є. 7 у нас є. Так, скільки воно палить? До хрена, да? 300. Так, раз, два хода. Ну, наче встигаємо трохи. Наче трохи встигаємо. Так, рісо ми не заряджаємо. І гаторку не заряджаємо ще раз. Так, оце оцього ще не заряджати. Стоп. Так. Ну, блін, рісік здохне. Всі здохнуть. Да, я не встигну, схоже, вбити їх всіх. О, да, тут далеко. Далеко всіх. О, стопе. Встигаємо. Встигаємо. Стоп. А ну. Ух. Негодяйство. Ну, блін. Це стрьомно. Окей. Дві нормальних. Так, в мене є що тут? Фіоліки і жовтенькі. Трічка жовтеньких без діспела, без ніхріна. Зато фіолік з діспелом. З арамісіком. Так. Ну, проти цих я не знаю, що у нас тут. Це хиляється, да, і щось там потім херачить. І захист, і щось там все. Так. Ну, якщо. Ну, може спробувати, до речі. Там вже будемо дивитися, що в нас. Так, ну це трійка жовтих з арамісіком. Трійка жовтих, що тут ще залишилися? Ті луни, этот. І два чувака. Ну, не знаю, до нього. На нього тільки, напевно, щось є сині трійки середні. Так, вони щось нормально там б'ються.
Окей, так. Беремо щось потужне. Так, там в мене трійка зелених. Потім. О, да, піймало такого чувака теж. Не знаю, що там з ним робить. Так, ремісік. Так, і трійка жовтеньких. Трійка жовтеньких. До речі, а контроль там ніде, да, я так не дуже дивився, контроль наче таке собі. Так, Фаліна, Зікен. Так, і де вони? Де оці мадмуазелі? Так, сюда, сюда. Так, тут блочи, тут щось там б'є, там то сьо, это диспелит. Вірніше, броню ріже. Так, це що робить? Теж всіх б'є. Так. Ну, окей. Якось б'ємо, хиляємось. Так, війська тут за 8, окей. Пішли. Давайся, хоч там 7 жовтеньких. Ну, майже 7 жовтеньких. Вірніше, да, 7 жовтеньких точно. Навіть 8. Навіть 8, так, окей, 2 трійки в нас навіть, о, навіть в этого. Ну, правда, я його не проб'ю, да. На 100% я його не проб'ю. Так, у нас є дві, теж дві, да? У нас є теж дві фіолі. Так, може... Так, що тут ми можемо зробити? Так, може тут дві фіолі збирати і щось чекати отут. Синенький фіолік проїде. Це от так, от там. Так, ну, тут, наче, дві трійки залишаються. Оця раз трійка. Ні, да, тут. Або отут щось ще шукати. А, ну, тоді оце не проїде, блін. Тоді комби не буде. Так. Так, так, так. Де нам взяти бомбу? Цього зеленого прокинуть, може, спочатку. А, ну, блін, тоді мені потрібно буде до хрена ходити, да? А тут раз-раз, може тут щось приїде. Або вірніше отут приїде. От нам треба отут жовтий. Або ще десь. Окей, їдемо. Так, жовтих нема. Майже нема. Окей. Так. Тун-турун-турун-турун. Блін, тут приїхали якось незручно всі. Так, якщо сюди, ну блін, тут заряджається весь. Так, а ходів-то, да, ходів нас не дуже багато. Так, ну дві трійки я в нього скину і так, і сяк. Маловато. Так, раз. Оцей фіолік сюди би під'їхати. Раз, два. Так, ну що, збирати, спробувати фіоліки добрати. Я тут дві трійки. Може навіть от так от, до речі.
і потім сюди. Тобто не от так от кидати от сюди. Ну, блін, четвірка треба. А четвірку, звісно. Блін, він заряджається на наступний хід, я тут вже... Так, нічого. Понятно. Блядство. Сьогодні щось фігня. Вилетіло прям просто так. Підараси фіни. Щось апдейтнули, блін, взагалі то не запускалось, там щось парчаки якісь були. От на минулому стримі теж були парчаки якісь там буковки з зеленим фоном. Тут просто вилітає, навіть без всіляких, от воно просто тупо вилітає. Ну те же, що сьогодні взагалі непонятно що. Ну там нулик, напевно, да? Ну да. Я там навіть його покоцати не встиг. А ну от оно, бачиш, не запускається. А ну якщо, може інший блюстак, це 11-й, типу я є старий. А може він запускав, ну блін, там він теж такий собі вилітав в минулих апдейтах. Так, що то воно тут взагалі теж ніфіга. Щось так. Якась хрінь відбувається. Той сам блюстакс, да, подвіс. Будемо сподіватися, запуститься, ну. Так. Зараз я спробую інший запустити, якщо запуститься, можливо, нормально буде. Тому що оцей отак от вилітав, блін, сьогодні, блін. А я там майже, блін, 7 каменів жовтих зібрав. От що. От що. Понятно, що нулік. Понятно, що нулік. Так, а тут же дріст. Так, це де він? А, от там от. Так, ну на нього мені не знаю, чим більше йти. Жаль, ну це логічно, блін, що воно в нулік вилітає. Так, хто у нас ще є? У нас є трійка зелених.
перьям. С перьям и... Что тут? Еще одна арамисика Аннабелька там спробовать. Чи просто с Ариэлькой Крампусом что-то типа ударное. Окей, с Ферием пробуем, с Ферием другий раз. Ну, если вылететь, то уже да. Тут такое. Так, шо мы тут этот был, да, Эвелинка. Так, и... Ну, так само, фиолики возьмем. Так, а где Арамисик? Здесь был другой Арамисик. Так, ну, навіть не знаю. Ага. Ні, я в магазині там ці монетки гоблінівські взяв. Вон там оцей ж гоблінів там одного витягнув. Він лише двох, а другий такий шляпний. Тому, бачиш, не допомагає. Да, вот у цього от этого випав. І сині там якийсь оцей повільний этот, як там його, рандомний. Так. Того, ну не знаю, безтолковий, короче. Так, окей, ми щось тут б'ємо, тут щось він там, що він там ворує. Я думаю, уже зависло. Ворує там щось. Ману. А, блін, він же ж другий заряд в нього, блін, середній. Ну, ладно. Окей, так, тут щось. Це там щось. Ну, їдемо, що там. Ну, ну, у них теж нудики. Можливо, теж вилітає, до речі. Так. Так. Ну, четвірочку ми зберемо. Єдине, що, блін, четвірочку ми зберемо, а фіоліки ми всі розберемо, да? Як попало ми розберемо фіоліків. Так, а може якось по-іншому тут десь. Отим безтолковим. Синім повільним оце, який там чи хилить, чи там б'є, чи там що він там по всім своїм б'є, чи щось. Та ні, ну не знаю, мені його нема куди взагалі. Був би синій оце, який рекомендований, є, він якраз от би з гіпопотамусом би нормально би зайшов. Там і був би сріз там, і броні там, і що він там робить. І б'є більш-менш нормально. Так. Окей, четвірку ми зберемо. Добре. Четвірку ми зберемо, а фіоліків не зберемо взагалі, да? Ну, це він знову заряджається, а я... Давай тут щось. Ну, це зайве. Понятно, зарядили ми його за один раз. Окей, ну фіоліки якось ми зберемо, так, і навіть після цього зберемо навіть, а, блін, не зберемо, а ні, стоп, а, отут зберемо, да, воно тут все проїде, як попало, маєш зелені, ну, а толку-то, він зараз там забафає, що там, броню там і все інше, і все, я хрен зберу, тим паче я ж зберу тільки двох, а Ферія... Це треба десь ще шукати. Отут, отут треба бомбу, і ще отут бомбу під червоною.
диспельниш. Кого я диспельню Евой? Она не диспелится, вот за хрень. А, диспельниш типа шанс. Так це всіша, ну. Эти як их там. Воно ж на всіх бафе. Так, ну мені треба, блін. Мені треба. Так, ну Шенга, конечно, не треба. Шенга не треба. Ну да, оцей варіант, конечно, єдиний нормальний. А більше. Ну окей. Ну, вот зараз Шенка чпокає і. І все. Так, ну окей, ми його задіспелімо. Ну, такое. Так, ми трохи в нього вкрадемо. Трохи в нього вкрадемо. Може навіть його трохи вб'ємо. 1600. Ну, тут ще трічка. Блін, де трічку? Два нам. Нам треба два зелених. Ну, ми якось, звісно, тут зберемо. Ну, окей, ладно. Шенгу ми трохи підпортимо репутацію. Окей, так. Навіть, можливо, вб'ємо. Навіть вб'ємо. Окей. А, він не воскрес. Молодець. Так. Ми трохи навіть знімаємо цю хріньку. Єдине, що треба якось цього хрена вбити. Не зарядивши, да? Ну, отак тільки будемо якось по-кривому спробувати. Так, що вона тут робить нам? Так, у нас захист стоїть, тому нам трохи по барабану. Да, вот видишь, без брони, конечно, без зрізу брони. Ой, тут воно все прямо это. Ну, сейчас будет все отхиливать, отхреначивать. А я тут его хрен вбью. Так, фиолики закінчились. Тоді я зроблю так. Доб'єм цього з фіолетового. Ох ти ж. А, блін. Це він прийняв на себе все. Все негодяйське з інших. Так. Ну окей, ми наче його вб'ємо. Тут мінус реген, можливо, навіть не зарядиться на наступний хіт. 300, 200, 500, ну здохне. Окей, два здохнуть. Не воскрешаються. Стоп. Так. Тримаємо. А, вот это я зря, напевно, зняв травлю. Ну ладно, хиляться треба. Тук. Окей. Тепер задача знайти хоч щось зелене. Так. Ну окей, знайшли. Хоча... Знайшли трохи фіоліків. А потім десь, можливо, стоп. Окей. Так, там нам щось нам дебафає. Фіг з ним. Здох. О, молодець. Окей, ладно. Дубль 2. Ну, там, можливо, і в першому дублі, як кажуть, був би варіант, якщо б під'їхали там якісь жовтенькі. Я б, можливо, там якось би і, це, тому що фіоліків я там теж заряджав, вначе, якимось чином. Окей. Так. Ну,
Против цієї не знаю, що брати, против цього нема чого брати. Против цієї теж нема чого брати. Окей. У нас є Зімкіфа, да? Мар'яна. Зімкіфа, горілка, контра. О, контра, тут нема контри. Блін. На контру хрен. Так. Нет, контроль тут, да, не вариант. Ну, там гипопотамус, конечно, такие. Так, а что у нас тут есть? Так, у нас есть трика просто зеленых с крампусом и рельгой ударно. Трика ударных просто. Синих, ну синий только средний. И червоні с Мар'яной. Рубин, можливо, навіть. Горілка. Конечно, оверхила. Так, а там у мене був Арамис, Анабелька. Я їх вже зіграв. Що у нас є? Так. Ну, можна персу, не знаю, це диспел тільки. Ну, так, окей, горілка там, трійка. Горілка, горілка. Так. У нас є, до речі... Снафольд и Людвига. Можно спробовать взять. Снафольда с Людвигом. Единственное, что кого брать. Можно зеленых взять, да? А можно червоных. Хуфум. Повильно будет давали. Так, рубинка, Машка. С Гуанем можно взять. Так, тут Крампус. Так, он что до трички червоных, что взять, не зрозуміло. Синих, сейчас синих взять. Це середні. Якщо під Людвига, якщо брати. Так, де наш Людвиг? Так, окей. Можна взяти скаді, да? Мінйончики. Мінйончики вбити. Ну, трічку середніх можна взяти і Джалаха. Так, диспел там теоретично потрібен. Можемо взяти і Фріду з Джелахом, і плюс, не знаю, Селіміна. Ну це трійка. Це трійка середніх. Ну, була Стерія з Машкою. Фортуна. О, можна Фортуну тут взяти. Там, чи там диспел не потрібен. Тут тікет потрібен диспел, да? А, себе з'єм треба, да? Себе з'єм, хіл. Графіню. Та то повільно, блін. Та що, а що графіню? Ну, тут таке. Тоді ж я червоних візьму, там хуфа хоч більше б'є, там якось херачить. Окей, пробуємо потужно херачить синіми. Так, сюди. Ну, графіня ж, ну, ні, я краще по трьох, краще... Моцно вдарю этим вот джелахом. Там якісь паразити, там щось ману краде вдруг.
Я встигну його зарядити. Так, тут Фріду можна взяти, плюс ще когось можна взяти. Так, Фортуну. Це у нас буде щось оверпаразитне. Ну, вона, блін, мало б'є. Так, нам треба або хіл, зйомщик. Так, Кирян. Ага. Тут этот. А ну хотя нет, там же миньонов, то есть Сарина, этот миньонов. То треба отхиливать его. Фортуна нас, что там, чпокая. Паразитиками миньончики будут вытесняты. Ну окей. Можливо, встигнемо її зарядити вона раніше. Спробуємо, короче. Чого тут будить? Вже і так скільки там часу витратив. Так. Ну, мудіть не вийшло, да? Так, дві трійки у нас фіоліки. А, і ноль трійок всіх інших. Окей. Так, що ми тут можемо знайти? Тут вообще ноль. Да, ходів теж нема. Синенький кудись. Так, отут фіолік. Воно все по діагоналі стоїть. Був би якийсь варіант. О, блін, я забув. Просрав. Це же ж, блін, ману не дасть набрати. Мануш не дасть набрати. Забув. Так, ну синіх все рівно нема, да? Одні червоні. Да, ну тут схоже на якийсь нулік. Мілена нема. Мілени нема. Так, а що нам тут? Шукати отут, може, під этим. Шукати тут. А що і все, одна трійка. Ну окей. Вдруг. Так, блін. Не там. Не там. Отут був би варіант, як можливо. Хоча ні, це треба ще. Ще один камінь набирати з фіолової. Ну ладно. Так. Ну, давай. Окей, фіол камінь набрали. Що нам треба? Ти ще там це не вб'є, напевно, да? Обережно збираємо. Блять. Ну що за хрень? Вбий його вже. Гадство. Так, всі живі. Добре. Так, ну, зараз ми це не знімемо, ну, будемо щось мутіти. Так, так, так. Угу. Так, ну тут
треба вже хилятися, то цей, блін, буде постійно херачить мені. Так. Тепер десь набрати якийсь синенький. Окей. Якісь набрали синенькі. Так, ну це нам все рівно. Так, скільки там ходів ще? Один хід. Так, чи є в нас? Нема в нас одного ходу. Хоча теоретично є, да? Тут наче комби не буде. Сподіваюся, ніяких комбо тут не буде. Синіньких ми так не наберемо. Звісно, ми втрачаємо один хіт. 50%. Чи нам треба? Ну, ні, я потім не встигну за два ходи. Ні. Я потім не встигну. Робимо так. Ще робимо так. Окей. Щось здохло. Так, де синій? Блін. Ну, окей. Хіра себе, блін. Так, тримаємось. Херачим, а ну. Отак тобі, негодяй. Ще херачим. Все, готов. Ну окей. Хоч фіоліків зарядили, і то добре. Залишили мені добивчик, і в мене, ну, якраз нормально. Я ще трохи, напевно, його підкоцаю. Тому що мені нема чим його бити. Так, що тут? Паразіті, паразіті. Дебаф, дебаф. Ну, да. Окей. Так, хто у нас є? Типу Dispel у нас є, да, хтось? Окей, візьмемо Зімкіфу або горілку. Так. Можна взяти, до речі, этого. Як його? Ніндзяку, який діспиліт. Так, рубінку візьмемо, машку, з камінням будемо якось діспиліти. Онікса можна взяти, і до нього когось ще. Так, може взяти цього призрака, єдине, що там... Що він, блін, не дасть потім ні, нічого. Ні броню зрізати, ні нічого, ні, та, блін. І в нього всього 3 ходи, да, 4 ходи. Ну ладно, Онікса. Якщо що, то этот Онікс на середні теж 3. 3 трохи заблочит. Так, а хто у нас фіолік є? Саппорт, Ріга є. Ріга з оверхілом. Так, Ріга. Хто у нас ще є такий Діспел? Айріс, типу. Ну. Ну так, да, графіні тут, звісно, ну. Не швидка війна, тому шансів
Заряды ты минимальный. Так, можно тычка из зеленых. Диспел, да, у нас гарантованный. Так, вот это якийсь у нас диспел, вернее, не диспел, а вкрадать. Вот это одного, да. Такие. Так, хатор, ну окей, будет рига у нас. Так, сюда. Вот так. Так. Ось так. Диспел у нас один треба, інший треба, третій, десятий треба. Ну. Таунт, конечно, можливо, треба. Так, стоп, один хил, да, маловато хила. Хила маловато, я цих паразитів. Хрен. Відлікую. Ну ладно. Так, малосів не контресову. Контра. Тобто я вже ж малосів використав. Ну є другий некачаний, можливо. Є сенс скачати. Ну єдине, що мені малосі з ким? З хілом просто, з рісом якимось. З іншого боку, малосі це треба ще отут чекати. Отак, да, малосі контра. Малосі можна контріть. Там два жовті по центру, бери якісь жовті. В мене нема жовтих. Жовті я вже зіграв. У мене єдина трійка ударних жовтих. Інше в мене нема жовтих ударних. От перса тільки. Ну і плюс там, я не знаю, хтось середній. Ну, Дрейк. Костюмчики, конечно, товстовато, але, ну, таке, б'є. Б'є ні о чому. Ну, і середні є, от імператриця є там середні, там ще щось, Леонідіс, Рісік. Ну, я жовтими не вб'ю нікого тут. Вірніше, одного там, перса його там, Джуном. Тоді варіант. А так... Ну, двічку жовтих брати, ну, у мене нема діспела такого, щоб я міг хоч якось розраховувати на якийсь шанс діспела. Тому пофіг, що тут два фіола. Так, окей, ніхто все рівно не взяв. Так, знову. Так, дубль 2. Так. Сюда. Так, це ріган новерхільний. Окей. Сюди візьмем і це заряджатись якось там, може, швидше буде. Так, що тут можна ще взяти замість кого? Ну, коротше, за три ходи заряджаємо Монікса, блочим центр там, заряджаємо червоних, щось вбиваємо. Окей, все рівно ніхто не хоче добивати. Що там залишок? Ну, вірніше, не залишок, фуловий. Ну, да, жовтих треба брати. Да, жовтих треба було брати, а тут... Все. Та я навіть не знаю, що тут можна зробити. Прокинуть сюди і щось тут шукати. Окей, одна трійка є, два трійка є. Давай хоч тут фіолік. Ну, червоних нуль.
Тут нам один хіт у нас нема, да? Такого. Так. Ну сюда це вона заряджається відразу, так в мене хоч буде якийсь шанс. Трохи її заблочить. Тут я тричку не знайшов. Ще одну. Ну, червоних нуль, да. На жаль, на жаль. Так, що тут можна замутити? Сюда. Це я сюди закидую. Тут. Щось. Ну, одна трійка, окей. Камінням, до речі, ну, можливо. Стоп. Єдине, що... А, імунітет к недугам, блін. Це ж я ж не заблочу її. Ех, снять-то зніму. А заблочить-то не заблочу. Так. Ну тут да, за два камені там вона зарядиться. Якщо навіть я маску зніму. Ну може не зарядиться. Просто якщо зарядиться, то тоді краще її просто зарядити. А потім вже каміння пробувати диспилити. Або диспилить відразу на X2. Це якщо він витримає, не знаю, тут на одну тичку можливо зніме на X1. Так, хилятись, блін, не хилятись треба після оцих всіх. Так, два ходи, тут я потім що, я потім взагалі нічого не зберу, да, червоних. Червоних нема. Ну окей, рискнем. Все равно тут нема ничего. Тут на. Так, давайте. Так. О, ну. Плюс-минус. Единственное, что треба хилятись, да? Цей шо він там паразитів. А цей мене вб'є, да? І захист там якийсь. Прислужников бьє. Так. А, ну тут я заряджаю, блин, ну тут, короче. Так, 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 так. Паразиты шо робить? Увеличивает урон. А, ну тут я сдохну просто, да? Цей мене захоронить. Блін, так, тут я трійку скидаю, це все заряджається. Ну ладно, хиляємось. Хер з ним. Може вб'ється, ніт, не вбився. Ну да. Ну, навіть нема що зарядити. Тобто в неї кидати нема сенсу. Ну, а тут трічку, ну... Так, це Людвігом і заблочений, да?
Там не отримує, а от ці інші отримують, там цей баф, да? Так, фіоліків нема, окей, може зімків і почпокаємо трохи і виходимо. По 200. Нема більше сенсу, я відчуваю. Окей. Нема нічого, так нема. І не прийшло. Окей. Добре. Ну, умовно добре. Так, що у нас тут? Вони по 58, 80, ну, 20. Ну, плюс-мінус, ми, можливо, десь по середньому трохи попереду. Чи я тут набрав 220? Ну, окей, більш-менш норм. Більш-менш норма. Добре. Будемо завершувати. Дякую, що дивилися. Ну і до наступних зустрічей. Всім пока.